У Дніпра нова візитівка. Так місцеві чиновники називають освітлення Кайдацького мосту. Майже 700 декоративних ламп. На оформлення витратили мільйони гривень, але ні містяни, ні експерти ілюмінацію не оцінили. Чому? Про це в наступному сюжеті. Кайдацький міст. Чиновники з пафосом перед об'єктивами телекамер умикають його освітлення. Майже 2 кілометри переправи підсвічені різнобарвними світильниками. За допомогою комп'ютерної програми можна створити близько півсотні різних комбінацій. Вже встановлено 25 потужних зенітних прожекторів. Приурочили все це до 35-річчя мосту. З міського бюджету витратили 13 мільйонів гривень. У мерії заявляють, всі світильники енергозберігальні. Мост пройшов определенний апгрейд. И технически, и эстетически. У нас на сегодняшний день экономия от освещения на мосту составляет в 2 раза. За счет этой экономии у нас компенсируются возможности подсветки самого моста, эстетическая часть. Ось тільки захоплення чиновників не поділяють експерти з держзакупівель. Денис Баранець проаналізував всю тендерну документацію і звинуватив владу в марнотратстві. Каже, могли заощадити щонайменше 1 мільйон гривень, якби вибрали іншого виконавця робіт, замість фірми з сумнівною репутацією, яка взялася за реконструкцію, маючи в своєму розпорядженні усього 3 працівників. Было заключено дополнительное соглашение, которое позволило эти самые работы завершить до конца года. Соответственно, срок подрядчику увеличили, сделали еще одну поблажку. И отсюда вопрос, а другим бы сделали такие поблажки или нет? Чимало суперечок точаться із приводу того, чи потрібна була взагалі ця ілюмінація. Жителі активно обговорюють тему в соцмережах і більшість зійшлися на думці, що у міста є більш нагальні потреби. Навіть підрахували, за 13 мільйонів можна було закупити 3 нових тролейбуси, капітально відремонтувати 10 кілометрів тротуару або обладнати 8 кілометрів велодоріжок, або ж забезпечити освітленням кілька десятків вулиць. Ольга Теребинська, Олена Мендалюк, Євген Кудінцов. Новини телеканал Інтер. Дніпро.